Прогноз погоди на неділю 23 квітня. Схід сонця 5 година 47 хвилин. Захід 19 година 53 хвилини. Місяць у рибах 27 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -0,1 в Миколаєві був зафіксований у 1959 році, а найвищий +29,5 у 1950 році. А ось якою буде погода 23 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 квітня 2017 року у Миколаєві та області весь день погода буде похмурою. Протягом усього дня йтиме дрібний дощ, який до вечора не припиниться. Вітер північно-західний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 62%. В Миколаєві нічна температура – +5 градусів, а в день – +10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 3 до 5 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +12 градусів. Це був прогноз погоди.